My маємо таку щедрість від Бога і ласку бути тут сьогодні разом з вами. Також просимо у Матінки Божої здоров'я і опіки для всіх вас. Франц Шуберт, Аве Марія. Thank you.
Доброчиста Діво Мати, Пресвятая Богородице, ми щиро вдячні Тобі за Твою любов, за Твою опіку і за Твою ласку. І просимо Тебе щиро молитися за нас, за наших дітей, за наші сім'ї, за мир в Україні. Просимо Тебе, Пресвятая Богородиця, молися за нас. Моліться, люди, всі до Бога. Моліться, рідні, за своїх батьків. Моліться, діти.
Моліться, і Бог почує нашу молитву і вислухає нас. Bardzo dziękujemy. Zaraz my chcemy zaśpiewać dla was jedną pieśń. Ta pieśń liryczna jest dowodem tego, naskільки nasze historie, historia polskiego narodu, historia ukraińskiego narodu переплетена. Ця пісня про кохання. Про кохання польської паняночки і українського козака. Я завжди віджава. Шукала за твече.
Dziękujemy. Bardzo dziękujemy. A teraz my chcemy zaśpiewać dla was pieśń також liryczną, також про кохання, про любов, бо де є любов, там є Бог. Де є любов, там є тільки добро, там нема зла. І для вас пісня «Черемшина». Thank you.
Дякуємо. Хочемо подякувати Богу за хліб насущний, за всю ласку і щедрість, яку Бог дає нам щодня. І наступна наша пісня про батьківське жито, як батько навчає сина сіяти пшеницю. Bardzo dziękujemy, ale to jeszcze nie koniec. Dziękuję. Szanowne Państwo, щиро-щиро дякуємо, направду, ваші оплески, щирі оплески зігрівають серце і душу. Низький вам уклін за ваші щирі серця.
А зараз вашій увазі пропонуємо дует «Браво». Ну, а після їхнього виступу ми ще до вас повернемося, з вашого дозволу. Дует «Браво», зустрічайте! Всім доброго дня, адже ми вас в першу чергу хочемо подякувати всім організаторам, які нас запросили сюди. Велике-велике вам дякую. Отже, дует «Браво» і перший твір, який ми для вас виконуємо, це буде Астор Піацолла «Лібертанго». Thank you.
Всім дякую. Тільки що прозвучав для вас відомий твір, який називається «Сентиментос». Наступним твором, який ми виконаємо, називається дуже відомий, всесвітньо відомий твір «Політ жмеля». Знаєте, і на закінчення ми вам дякуємо. На закінчення нашого виступу ми вам зіграємо українську нашу народну пісню, яка називається «Не рубай тополю».
Дует «Браво». Дякуємо вам щире, сердечне спасибі. Дякуємо організаторам цього концерту. І ми маємо надію, що вам сподобалося. Дякуємо пані Гражині за теплу зустріч. Дякуємо. Дякуємо. І зараз ми хочемо виконати для вас пісню, яку ми дуже любимо, і ви її всі знаєте, і тому давайте заспіваємо її разом. Чорна й води, сяда на
Bardzo dziękujemy. Ну, я надіюся, що ви розумієте, про що ми говоримо. І я зараз хочу сказати, що ми їхали сюди на концерт сюди до вас, в Страховку, і повертали на вулицю. І то є вулиця пана Іоанна Павла. Так. І зараз також разом з вами ми хочемо заспівати улюблену пісеньку святішого папи, пана Іоанна Павла Барка. Thank you.
Dziękujemy. Ja chciałam powiedzieć dwa zdania i bardzo chciałam, żeby Andrzej też to przetłumaczył. Nie wiem, gdzie jest Andrzej. O. Ja chciałam podziękować naszym przyjaciołom z Belgii najpierw, bo gdyby nie wy i wasza tutaj obecność, to nie przeżylibyśmy tak pięknych chwil i nie słuchalibyśmy takiej muzyki. Dziękuję wam bardzo za to, że przyjechaliście. I będzie jeszcze jedno zdanie. Bardzo dziękuję zespołowi z Ukrainy. I muszę to powiedzieć, bo przez cały ten czas, wieczór, ta myśl chodziła mi po głowie. Że gdyby ludzie bardziej korzystali z tego daru, który Pan Bóg nam dał, czyli z muzyki, to na ziemi nie byłoby wojen. Dlatego mam nadzieję, że tam, gdzie pojedziecie, ze swoją muzyką do zajętej części Ukrainy, to wasz śpiew zmieni Ukrainę. I dzisiaj nie ma granic, jesteśmy jedną Europą. I to jest takie piękne, że już nie powiem. I jeszcze chcę podziękować jednej osobie i przywitać księdza Romana z Ukrainy. Witamy, księże. I podziękować Andrzejowi Suchenkowi za twoją pomoc, Andrzeju Zuchowa. Witamy. I wam wszystkim. Pan Bóg jest tutaj z nami. Dziękujemy. Szanowni Państwo, jestem niezmiernie wzruszony i powiem tylko tyle. Bardzo, bardzo serdecznie wam wszystkim dziękuję za to, co tu się dzisiaj wydarzyło i mam nadzieję, że papież Franciszek dowie się, co tu się w tej naszej strachówce wyprawia. Dziękuję wam serdecznie. Thank you.